І далі з нами на зв'язку Максим Курячий, зараз військовослужбовець Збройних сил України, голова фракції «Європейська солідарність» у Дніпровській обласній раді. Максиме, вітаю вас. Вітаю, доброго дня. Слава Україні. Героям слава. Розкажіть нам, яка ситуація в Дніпрі? Ну, по-перше, я хочу всіх привітати з сьогоднішнім святом, День Національної гвардії України. Тому що Національна гвардія України разом з підрозділами територіальної оборони і Збройних сил України боронять Дніпропетровщину, і в зв'язку з цим, з активними діями, з пильністю наших охоронців, сьогодні на Дніпропетровщині немає жодного російського чобота. Хоча спроби прощупати нашу оборону, особливо з південного, з Херсонського напрямку, вони тривають. Але ворогу нічого не вдасться. А правда, що на Дніпропетровщині є там своя місцева Чорнобаївка, місце, куди русські ходять вмирати? Багато таких місць, безумовно, є. Наша Дніпропетровська земля дуже багата на такі речі. І ми пишаємося ними, але найголовніший скарб – це наші люди. Це справді. Ми доводимо вже 31 день поспіль, що Україна – це не Росія. І, зокрема, сьогодні прекрасний приклад Славутича, де люди без зброї витіснили русських окупантів. Я, правда, не дуже впевнена, що вони отак от прям один блокпост лишать і ніяких не будуть потім чинити спроб повернути якісь там свої загарбницькі ініціативи. А ваша думка яка? Ну, безумовно, ворог дуже коварний, і ми це розуміємо. Я намагаюся всім розговорити про те, що не потрібно переживати в ілюзіях, що нібито путінці схаменуться та самі підуть. Мирно стане лише тоді в Україні, коли він буде після нашої перемоги. А це обов'язково буде. А ви за яку перемогу? За ту, щоб наші танки по Москві каталися, чи до кордону, а далі йдіть в землю? Задача мінімум, щоб вони прибралися з Донбасу, з Криму, а далі треба буде трошечки відпочити. Дякую вам дуже, Максим. Максим Курячий зараз військовослужбовець Збройних сил України, а ще голова фракції «Європейська солідарність».